луки обабіч польової дороги між Кобиляками і невеличким селом Лісне. Зараз практично ніщо, ну крім хіба що залишків смоли, не нагадує про те, що кілька днів тому тут кипіли гарячі пристрасті. Що ж тут відбувалося? Кілька місяців тому розпочалися роботи по викопуванню старих газових труб, які прокладав колись газовий кооператив із села Лісне. Все йшло мирно, спокійно і без ексцесів. Аж доки не з'явилися громадські активісти, і градус пристрастей одразу зашкалив. Що це взагалі за труби? Як розповів нам голова газового кооперативу, більше 15 років тому жителі села Лісного, створивши кооператив, склалися грошима і проложили до свого села газопровід. Труби були металевими, просмоленими. Через кілька десятків років вони нібито вже почали виходити з ладу. І коштом Полтавагазу сюди поклали нові пластикові труби. А після цього почалася епопея з приводу старих труб. Виникла ситуація, в якій учасники подій почали один одного підозрювати в крадіжці. Громадські активісти, такі як Павло Гунжель і інші люди, запідозрили одразу і Полтавагаз, і поліцейських. Нібито спочатку газові труби в кооперативу крали працівники Полтавагаз, а потім приїхали поліцейські і вкрали труби у Полтавагаз. Полтавагаз зробило гучну заяву про те, що у них викрали труби поліцейські. Поліцейські відповіли, що вони діють в рамках чинного законодавства. Як вона шовна, вона валялася в бригаді тракторній 5 років у землі. Вона ржавіла, потім її поізолірували і положили. Ну я так зрозумів, це в принципі труби, які за кошти кооперативу придбали. Так, і їх поміняли на пластик, щоб вже не було ніякості поріжної. Зараз знаходимося біля села Лісне Сухинівської сільської ради. Дзвонили місцеві жителі, подзвонили, що їхні труби, які повинні використовувати чи використовувалися у них на будівництві газопроводу, невідомими особами розкрадаються. Бачимось на автомобілі, який належить Полтавагаз. Блін, приватні номера тільки, звичайно. Ну, написано Полтавагаз. Так, тут і поліцейські знаходять, составляють, мабуть, протокол. Ну, як бачимо, вантаж, який був завантажений, тобто вкрадений, зараз в присутності поліцейських розвантажується. Юрій Іванович, ну дивіться, я спілкувався, в принципі, одразу після цього з працівниками Полтавагаз. Приїжджав їхній заступник їхньої служби безпеки. Він сказав, що ну, на їхню точку зору, на їхню думку, працівники поліції діють неправомірно. Він посилається на рішення, яке винесла суддя Кобиляцького районного суду Тетяна Тесенко, до якої подавали клопотання працівники Кобиляцького відділу поліції, і Тетяна Тесенко не задовольнила клопотання у тому місці, де йдеться про арешт майна. Тобто, ну, майна, значить, не можна. Вони просто забули немножечко, що, ну, як завжди, вони говорять, часть ту, яка їм вигідна. Там ще давалось нам 5 днів на подачу апеляції. Так, да, ні, вони сказали. І коли ми з ними спілкувалися, їх теж просили займатися вивозом труб, поки ми не определимося, ну, з апеляцією, з усім, причому, тому що, щоб не було таких конфліктних ситуацій, то есть, з місцем населення. Ну, к сожалению, голос разума у всіх свой, звучить по-разному. Поэтому еще раз говорю, на следующий момент дело ввиду, ну, скажем так, набуду резонансу и большого объема работы, который нам проведет в том числе и в Полтавагазе, оно передано в следственное направление, то есть мы входим в состав следственной группы, но пока уголовное дело находится там, и следователи будут отрабатывать непосредственно, ну, законность действий сотрудников обл. Полтавагаз, да, и в том числе проверять опять-таки происхождение этих труб. Возможно, они принадлежат кооперативу, который состоял из Рашен села Лесного, которые за свои деньги приобретали, укладывали эти трубы, да, возможно, все-таки это принадлежит Полтавагаз. То есть в ходе следствия это выяснится, тогда будет принято решение уже в соответствии с законом. На сегодняшний момент с целью сбережения этих труб, чтобы потом жители села не говорили о том, что их кто-то украл, да, или Полтавагаз не говорит, то есть они официально изъяты, они помещены в области охранения. Я с точки зрения юриспруденции, это не арест майна? Нет.
це вилучено, його визнано річним доказом, а далі зараз слідство направлення опять-таки буде рішати вопрос судді, звертатися клопотання про накладний арешт або визнання річним доказом і так далі. Тобто це просто, це вже чисто слідство мероприятие. У 2004 році труби передані, чи точніше лінія ця високого тиску передана в газове господарство. Тобто кооператив все-таки за свій кошт це зробив, але потім передали газовому господарству. Ну, на обслугу. Труби мають низьку тиску, вони так і залишилися. Ну, я не знаю, це треба з кооперативом вирішувати питання, тому що документів ніяких немає. Після розвалу колгоспу не знайдеш нічого. Це колгосп? Ну, тоді колгосп. Тобто це не 15 років, це більше. Це вони ж, це в 2004-му вони, може, ж передали тільки, а я не пам'ятаю, якому році вони тягнуть. В минулому тисячолітті. Ну, може, 99-й, ну, це таке. Добре, ну, в общем, діло ясне, що діло тьому. Так, да, ну, я знаю, в принципі, вони б і не держали. Ну, так, колгоспні документи, наскільки я знаю, того колгоспу, це в нас було що? Жовтнева зоря? Жовтнева зоря, Покупецька, Нісне, воно нічого перейшло. Я не знаю, де воно і подівалося, якщо чесно. Зараз пристрасті нібито трішки стихли. Частину труб перевезли в Полтаву, частина знаходиться в Кобеляках на базі «Полтавагазу». Сторони чекають документів. Між тим, голова кооперативу, який прокладав ці труби, Анатолій Литвин, говорить, що вся ця історія не вартує виєденого яйця. Чому? Тому що, ну, якщо порахувати вартість цих труб по ціні металолому, ну, це виходить десь близько 100 тисяч гривень без затратної частини. Чи варто наражатися на кримінальне переслідування із-за такої суми? Ну, це питання риторичне. Але втім, я думаю, через кілька тижнів усі точки над «і» будуть розставлені.